Журналісти Прикарпаття відвідали Сумщину. Там їм представили Слобожанщину у всій своїй красі. За 4 дні перебування акули пера встигли зустрітися з губернатором, відвідати місцеві заводи, ферми, а також познайомитися з культурно-духовним життям краю. У складі офіційної делегації була і журналіст телеканалу НТК Мар'яна Мацьків. Сумщина – невід'ємна складова літописної та сучасної України. Це край видатних людей, історичних подій, чудових краєвидів, архітектурних та природничих пам'яток, творчих і спортивних досягнень. Перлина цього слобожанського регіону – місто Суми. Воно є обласним центром, а також важливим індустріальним та культурним осередком держави. Історія Сум сягає ще далекого 1650 року. Цікавими є теорії походження назви міста. Згідно з однією з легенд, на місці, де нині стоять Суми, були знайдені 3 мисливські сумки. Саме цій події і присвячений пам'ятний знак, що знаходиться в центрі міста. Сумщина справді має чим пишатись. У цьому переконалась делегація журналістів з Прикарпаття. До речі, такий прес-тур відбувся за ініціативи та підтримки голів Сумської та Івано-Франківської облдержадміністрації Юрія Чмиря і Михайла Вишиванюка. Під час різдвяних свят у наших краях теж гостювали журналісти з Слобожанщини. Тож ця поїздка стала своєрідною відповіддю північним колегам. Вже у перший день перебування представники наших ЗМІ мали зустріч з губернатором Сумщини. Молодий і енергійний Юрій Чмирь розповів про життя свого краю. Зокрема, познайомив гостей із соціально-економічним розвитком регіону, станом справ у аграрному секторі та рівнем залучення інвестицій. Між іншим, у цьому напрямку область має найкращі показники в Україні. А ще місцева влада навчилася заробляти гроші. Все це завдяки реалізації стратегії розвитку області «Нова Сумщина-2015». Ця стратегія кожного року коригується згідно тих планів на рік, але на 5 років ми чітко побудували собі план дій. Таким чином ми з 2010 року почали, знаєте, так, мати таку певну динаміку, яка нам дала побудувати такі об'єкти, як театр юного глядача, центр реабілітації дітей-інвалідів, Ушостський діагностичний центр, обладнання медичне по різних лікарнях районного рівня. Далі футбольний центр. В цьому році розпочинаємо повну реконструкцію другого театру вже за рік. Дуже багато дрібних невеличких об'єктів, які також за рахунок коштів обласного бюджету. Отаким чином ми кажемо, що сьогодні є певна формула співпраці влади, бізнесу і населення. Згідно із формулою, влада дбає про наповнення бюджету. Бізнес бере активну участь у розвитку території, а люди мають чітку мотивацію проживання у області, адже про них дбають і дають можливість самореалізуватися. Цінність Сумської області – це жителі нашої області, які своєю працею, своїм талантом, своїми здобутками прославляють нашу Сумщину. Я не хочу порівняти там Івано-Франківщина, Сумщина. Я хочу сказати, що всі ми українці, і те, що ми робимо, в нас дуже багато спільного. Дбають на Слобожанщині і про збільшення обсягів промислового виробництва, зазначив Юрій Чмирь. З цією метою цього року в області спорудили 4 нових підприємства. Відновили роботу 2 цукрових заводів. Важливою для області є і співпраця з сусідньою Російською Федерацією. З нею Сумщина має 562 кілометри кордону. Також експортує туди вироби важкої промисловості. Пан Чмирь розповів і про співпрацю з Івано-Франківщиною. Він наголосив, що з нашим губернатором вони не тільки колеги, а й друзі. Тепер 2 області співпрацюватимуть ще тісніше. Делегація журналістів мала офіційну місію – передати губернатору Сумщини від пана Вишиванюка попередньо підписану на 2 роки угоду про торговельно-економічне, науково-технічне та гуманітарно-культурне співробітництво. Ну і, звичайно, не обійшлось без пам'ятних подарунків.
Делегація журналістів з Івано-Франківської області також мала нагоду взяти участь у відзначенні Дня Конституції України на Сумщині. Без перебільшень для всіх делегатів це було справжнє відкриття. У вихідний день 28 червня о 10 ранку Майдан Незалежності у Сумах вже був заповнений людьми. Від малого до великого цілими сім'ями сумчани прийшли на урочистості, аби вшанувати основний закон держави. 16 років тому назад був прийнятий закон, Конституція України. І сьогодні ми відзначаємо це свято з гордістю. З гордістю за нашу Україну, з гордістю за нашу область, за Сумщину. По таких темпах розвитку, по такому настрою населення області. І дійсно це бачать і гості наші, і всі люди, які підтримують сьогодні владу. Тому зі святом, з Днем Конституції. Після урочистостей всі пішли центральною вулицею міста на покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку. Колону очолила влада Сумщини. За ними всі охочі ще довго підходили до монументу, аби вклонитися Кобзареві. Це справило неабияке враження на прикарпатських журналістів. Після побаченого патріотизму місцевих мешканців можна хіба що позаздрити. Це головне свято нашої країни. Це свято, коли був затверджений основний закон України, по якому живуть люди. І це дійсно одне з найбільших свят. Я, звичайно, хотіла побажати злагоди, миру як людям Прикарпаття, так і жителям Сумщини. Хотіла, щоб у нас все було добре, щоб ми разом працювали на розбудову нової України. Ми дуже любимо ваше чудове місто і Галичину, і пишаємося, що ви дуже такі патріотично налаштовані. І за те дякуємо, що ви знайшли час приїхати до нас на свято, яке, до речі, єдине на всеукраїнському просторі. І дуже приємно, що ви берете участь. І дуже приємно побачити ваших артистів, представників мас-медіа. І гадаємо, що наша Слобожанщина також вас чимось вражила, адже у нас також переважна більшість людей дуже люблять свою батьківщину, свій народ, нашу рідну мову, мають патріотичні почуття. Далі по вулиці Соборній пройшов парад учасників міжнародного фестивалю духової музики «Сурми України». У Сумах він відбувається уже 13-й раз поспіль. Традиційно це дійство присвячене Дню Конституції. Впродовж дня по всій області відбувається низка різноманітних концертів та акцій. Наша делегація вкотре мала нагоду детальніше познайомитися з містом. Яскравим фіналом свята став гала-концерт фестивалю духової музики. На стадіоні «Ювілейний» виступали кращі з кращих. Фестиваль «Сурми України» встиг полюбитися сумчанам та гостям обласного центру, тому він цілком закономірно вважається візитівкою Сумщини. Під аплодисменти майже 20 тисяч глядачів виступали заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України, Народний оркестр ударних інструментів «Киянки», військовий оркестр з Новомосковської Дніпропетровської області, оркестр Центру військово-музичного мистецтва Севастополя, духовий оркестр з Харківщини, оркестр духових інструментів «Сум», оркестр Центру військово-музичного мистецтва Збройних сил України з Вінниці, оркестр військово-музичного центру сухопутних військ України з Чернігова, а також оркестр сухопутних військ війська польського з міста Жешув та оркестр турецької армії з міста Бурса. Останнім акордом став святковий феєрверк. З Сумщини Мар'яна Мацький, Андрій Гарашчук. Спеціально для телеканалу НТК. Щодня впродовж 2 тижнів ми будемо детальніше знайомити вас із життям Сумщини. Слідкуйте за інформаційним випуском «Події дня».